На сцені напівтемрява, глядацька зала за стіною. Ця вистава – одна із особливих у репертуарі театру, розповідає актор та помічник режисера Павло Гончаров. Взагалі, моновистави – це настільки складний жанр. Не кожен професійний актор може володіти цим жанром. Ти один маєш володіти увагою публіки. У спектаклі одна героїня. Роль Елеонори виконує народна артистка України Тетяна Крижанівська. Елеонора Дуза – це вистава не скільки про неї, а скільки про всіх акторів. Особисту драму Елеонори підсилює світло, каже Олександр Обухов. В полутемряві все в теплих тінях сприяє до теплих відносин між актором і глядачем. Решту доповнює музика. По центру валізи – це символ постійних гастролей, говорить Павло Гончаров. За монологами актриси глядачі спостерігатимуть зі сцени. Щоб саме глядач відчув себе зсередини головної героїні, побачив її очима, її світ, чим вона живе. Показ Елеонори присвятять дню народження її режисера Сергія Проскурні. Ось на цих фото ви бачите залаштунки вистав митця. Це перший день народження, який ми з ним разом не святкуємо. Він завжди якось особливо там зустрічав фоє глядачів. Я ніколи не знала, про що він там з ними говорить, але вони вже заходили якісь такі підготовлені, зосереджені. Актриса додає, хоча б вистава жила в Черкаському театрі, втім… 13 куточків пропуск. Це не добре. Поки білетів купили небагато. Передайте це усім. Я сказала, вистава відбудеться, щоб там не було! Вистава відбудеться у неділю 28 листопада. В цей день Сергієві Проскурні мало б виповнитися 64. Його життя обірвалося цьогоріч 1 лютого. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.